мае и осень. Что такое любовь? Что такое любовь? Кого же мы спросим? Что такое любовь? Что такое любовь? Входит в сердце без стука. Почему вновь и вновь? Почему вновь и вновь нам нельзя? Что такое любовь? Что такое любовь? Как ее уберечь нам? Что такое любовь? Что такое любовь? Входит в сердце без стука. Почему вновь и вновь? Почему вновь и вновь нам нельзя? Музыка, что-то там творится. Свадьба, что творится? Отмечают свадьбу. Чью? А чью? Твою. Є причина справлять. Хтось заказав. Та там страшне робиться. Ужас один, що то. День крізь день, то торжества, то свадьби. Осталось поминки тільки справить, та і все. Я взагалі не представляю, що це за тихий ужас. Публічний дом, що там казати? Оце і все. Ну ж, взагалі нічого не производить. Тільки одне граньо, одна п'янка, розврат. Та що ти? І скільки ж чоловік туди поїхало? А піди спитай, скільки поїхало. Весь білий світ пригласили на свадьбу. Со всіх країв. Оце тобі і все. Понятно? Та це дурь така в голові, що я взагалі не представляю, що і казати можна. Отож. Бездельники. Самі натуральні. Звісно, ти прав. Нічого. Не получається, і все, щоб робити щось, десь щось хороше зробити, а тільки отаку гадость, та і все. Та, я взагалі не представляю, весь ліс ходором хода. Ага, оце тобі і все, хто там замуж виходить або жениться, та, звісно, є такі там. Заказали, оце тобі і все. Всі ж мероприятия там проводяться, то таке ж. А свадьба тим більше. Та, що там і казати? Це тобі і все. Так що, мотати на ус надо, та і все. Що воно там таке? І день рождения. Ай, день рождения, звісно, все там відмічається. Прямо, як фабрика. По производству цього всього весілля та вечеринок. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, же ж, звісно, за голову хватаються всі. І біжать галасвіта від такого всього, та і все, що там казати. Ой, любов, що такое любов, входить в серце без стука. Почему вновь і вновь, почему вновь і вновь нам?